Так, громада України, громадська організація ДОСА Закарпаття, після цілого дня запеклих боїв, та ні-ні, наконець-то маленька перемога, але зараз піду шукати, де, що, як, звідки викопали, тако якби то моя робота. Відкривають. Будемо робити далі. Мафії солярковозу. Привіт. Чай. Що зачепив? Чай, там воно Володимир. Їдь, гет, воно Володимир. Їдь. А? Та треба було ту і лишити і все. А кипо поставив перед розвідділом, дайте і стоїть, і все. Який чорті його ти вкрадеш? Та забрати оті машини всі, та й все. Ну, та най рішав. Якщо він стане стояти, то й піздець, то ту його поставити. Не стає, коротше, фура. Не розчитували, що будуть попадати сюди. Та найбуту їх поставили перед поліцією, вон там не стає. Та не стає, там заціплять і той зараз десь перевертати. Да, да, да. Коля, та най той стає. Вон туди не стане, той на собі стане, та й все. Ну, да, да, да. Од'їжджайте. Та діла, де той не стане, ну, спереді поліцію та забрати машини та і все. Да. А я, забирай джіпа. Забирай, Коля, джіпа. Той не стає. Ту яде. Од'їжджай. Коротше, вердикт. Фура стоїть, то й до завтра будемо рішати. Не може, буде поліція рішати. Що що, та най виїжджаємо за. Най виїжджаємо за. Вперед. Тільки вперед, ну то так і... А то переверне. Тільки вперед, ну то тільки вперед, то вперед. Вот так. Счетчик там мало поломали. Короче, комментую еще раз. Ні, то тільки вперед поїде, якраз хлопці кричать, що лише вперед. Значить, ситуація така. Ні, а потім як буде виїжджати, бля? Та постав ту яду машину спереді, ми вже говорили. Ту яду розберуть дві машини, та й все.
Нормально все. Чуєш? А завтра як буде виїжджати? Да? Ну все, тільки вперед. Туди вперед. В принципі, да. Уже ти мене звинуватив, що я порішав. Я просто думав на бурне майбутнє. Я вибачаюся. Нічого не порішав. Все. Надовго. Це надовго. Фуру не вкрадуть, бо вона йде лише вперед. Все. Отак. Ну, коротше, щось Славі хочеш повісти. Всім то на... А, всім привіт. То наш Спілберг. Коротше, все, будемо закруглятися. Машину пакують, але не знають ще як, щось придумають. З машину запакують. Я зараз вийду, всім покажу. Ми в поліції, великоберезнянська поліція. Поліція буде розбиратися із походженням цих труб. А я зараз піду, знайду місце, де розкопують труби. І нехай поліція, якщо вона сліпа, розбирається, що то робиться в нас в лісах. На тому гарно дякую за ефір всім, хто на нас дивився. Тому що зараз чи там до півгодини знімати, як йому буде заїжджати. Ну, от якось так, дорогі друзі. Все, коротше. Доєднуйтесь разом сила, будемо берегти нашу країну. Пока.